Шановна громада, ми вкотре зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалась в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника смілянина Яхненка Олега Сергійовича. Цей чоловік не дожив до перемоги. Гіркота від втрат, біль, який пронизує, до якого не можна звикнути. Олег Яхненко служив молодшим сержантом, перебував у розпорядженні командира військової частини Збройних сил України. 7 квітня 2024 року помер внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в місті Сміла. Вшануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Яхненка Олега Сергійовича. Шановні присутні, знову сумна звістка Смілянській громаді. Трагічно загинув Яхненко Олег, молода людина, якому ще жити і жити. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним. А нам всім міцного здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги. Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, людині, яка 2 роки пробула на нулі, яка бачила смерть, дивилася в очі цій смерті, отримав тяжке поранення, але, на жаль, свій останній подих він залишив на нашій смілянській землі. Трагічна подія, яка відбулася, забрала з наших глав молоду людину, якій ще жити та творити, але так розпорядилася доля. Нема слів для втіхи родині, друзям, знайомим, всіх, хто знав Олега. Батьки втратили сина, Сергійко втратив батька. Тому від імені міського голови Сергія Нанка, всієї смілянської громади, висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата та пекучий біль привели нас сюди, щоб вшанувати пам'ять та провести останній шлях справжнього героя, котрий 2 роки захищав від мужня наше українське місто Авдіївку, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, смерть невблаганна. І на війні не буває без втрат. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, то поруч з вами ми переможемо. Запрошуємо всіх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста. Ой, Господи, душу спочину,
покій, подай, Господи, спочину, но представленому воїну Олеву і створи йому вічною Дорогі браті і сестри, у Святому Письмі написано, що диявол ходить, як голодний, рикаючи лев, шукаючи, кого проковтнути. Є така картина, яка, мабуть, чуть-чуть розкриває оці слова. Іде людина, а за її плечима невідступно слідує ангел смерті. Я і смерть за плечима. І так, браті і сестри, все земне життя, поки ми живемо. А коли настає момент, згідно із Божого провидіння, то ангел смерті забирає душу. І тут же вона йде на поклоніння до Бога. Тут же вона зустрічається із своїм Творцем. Єдине, браті і сестри, що диявол не має влади над нашою душею. Ніколи не мав і не має, тому що немає ні такого від Бога дозволу. Ми знаємо із Біблії, що був такий праведний багатостраждальний Іов, де якраз розповідається, що зустрівся диявол із Богом, і Бог йому каже: «Ти звернув увагу на мого вірного раба Іова?» Він каже: «Діявол, звичайно, вірний. А він був надзвичайно багата людина. Багата людина, все в нього є. Ану, давай, забери в нього щось. Ладно, все багато в твоїх руках, нічого не стало. Все рівно Іов благословив Бога. Ну що?» Знову питає Бог: «Вірний раб мій? Ну, звичайно, вірний. Що таке багатство? Ось в нього є повно дітей. Ану-ка, давай». Всі діти померли, браті і сестри. І все рівно Іов не хулив Бога. Ну ладно, діти, а ось якби торкнутися до його тіла, каже диявол. І Господь каже: тіло його в твоїх руках, но душу не чіпай. І тоді Іов захворів страшною проказою. Коли людина заживо згниває, тіло відпадає, браті і сестри. І знову ж таки Іов не прокляв Бога, благословив. Після цього Бог йому дав удвічі багатства, більше ще дітей, як було, і знову він жив так, як до цього. Тобто з цього ми робимо висновок, браті і сестри, що диявол душі нашої не може чіпати, но тіло може. І знову ж таки, ще один висновок ми можемо зробити в даному випадку із цієї трагічної ситуації. Дійсно, казалось би, там людина, де смерть кожен день його обминула, тут ангел смерті зробив свою справу. І з цього ми робимо черговий раз висновок, що життя наше в руках Божих. Він його дає, і тільки він його забирає. Чому так? Не знаємо. Ніхто ніколи не отримав відповіді на це питання. Але якщо ми з вами, браті і сестри, віруємо в Бога і хочемо з ним бути після смерті, ми повинні чітко пам'ятати, що диявол ходить, як голодний, рикаючи лев, шукаючи, кого поглотити. Коли він має доступ до нас? Коли ми робимо гріх. Тому що це є нарушення Божого закону, що це можна сказати умовний отвір для того, щоб диявол міг пролізти і звершити свою справу. А тому то не забуваємо ніколи, браті і сестри, що б там не було,
війна саме страшне, що може бути, смерть кожен день. Ми не забуваємо, що якщо ми всі хоч чуть-чуть будемо краще жити в духовному розумінні, більше молитись Богу, поменше матюкати, що зараз ніхто не вважає за гріх, а це є гріх, браті і сестри, ніхто цього гріха не відмінив. І так більше, і так на кожному кроці, то ми будемо хоч чуть-чуть захищені, і дьявол тоді не буде мати до нас підступу, не буде мати влади над нами. Сьогоднішній день, молячись за душу воїна Олега, ми, звичайно, просимо милостиві Бога, щоб він згадав його заслуги ті, які він там звершував, коли він воював там, щоб нам було тут спокійно. Він віддавав все життя там, в прямому розумінні того слова, що ми тут могли з вами і ходити по нашому місту, і молитись, тобто вести своє звичайне буденне життя. Бо якби не наші воїни, ми б цього вже не могли робити, я думаю, всі ми це розуміємо і знаємо. І тому у сьогоднішній день звертаємось до милості Бога, Господи, не зарахуємо його немочі, тому що кожна людина сказала в молитві грішна, бо ти тільки один без гріха, а навпаки згадає заслуги перед всіма нами, тобто перед усім українським суспільством, перед своєю рідною батьківщиною Україну, прости йому все, що він нагрішив, і прийми його у Небесне Царство. Амінь.